порів, кличе у світи серпантин дорів, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніжені іде бреде. Добрий вечір, заходіть, запрошуємо вас. І старі, і малі дітки. Сем'ї? Так. Ви ще знаєте про Миколая? Заходи, Миколаю, ближче до нас. Миколаю, до нас. Вона Миколаю дає. Ви ще знаєте про Миколаю? Так. А ну розкажи. Софій. Мама, гляді, дозвіч, сонця, а на пустуком... Молодець! Я знаю пісню. Ну давай. Ой, то Миколая любить, ой, то Миколая служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Ви так гарно співали, віршики говорили, я маю для вас подарунок. А я це не цілий день, день, зелень, день, дзвоники звенять. Ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день, день, зелень, день, ділі, дон, дін, дін. Зірка сяє, дякуємо, Миколайчику, ти дуже дякуємо тобі, Миколайчику. Ти, дідусь, дуже змучився, напевно. Так, ще має багато діток. Бідненький. Ну, ми тебе вже відпускаємо, дідусю. Дуже дякуємо, що ти до нас зайшов. Але ти в нічку ще прийдеш до нас? Так, так, прийду. Як будете чемні, я все бачу, я до вас прийду. Дуже тобі дякуємо, Миколайчику. Щасливої тобі дороги. Дякую. Кличе у світи серпантин дорів, за вікнами імла і в пошуках тепла. Ми знаємо, що ви були чемні, ми маємо для вас усі. Цілий день бензелені дзвоники звенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день бензелені ділі дом дін-дін, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Дорослим і малим у цю чарівну світлу і знайти свій теплий дім. Ми знаємо, що вас дочинили, ми були чекні, ми принесли пару сторон. Цілий день, зелень, ділі, дон, дін, дін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Хо-хо-хо! Merry Christmas! And a Happy New Year! З Новим роком та Різдвом Христовим!